Бійці об'єднуються. Сьогодні в Яремча стартував перший всеукраїнський форум ветеранів війни на сході України. Вони зібралися майже з усіх областей. Про що говорили, чула Жанна Дочак. На першому всеукраїнському форумі ветеранів війни справжній аншлаг. Більше сотні бійців з майже усіх областей країни. Від початку бойових дій на сході вони вперше змогли зібратися, розповідають хлопці. Проблеми у нас общі, тобто і ніколаївців, запорожців, вовців, з Івано-Франківської області, у всіх одні і ті ж проблеми. Тобто і тут ми можемо помінятися опитом, повинні допомагати друг другу. І от такий формат, в такому форматі, він дуже сильно допомагає, дуже сильно об'єднує нас всіх. Віталій приїхав з Херсона, воював під Донецьким аеропортом, під час штурму був тяжко поранений. Нині чоловік прикутий до інвалідного візка. Звикнути до нового статусу допомогла підтримка побратимів. Сьогодні чоловік сам готовий ділитися досвідом. Для мене було важко те, що я самостійний чоловік був, сподіваюся, зараз, але стало обмеження моє в переміщенні. Ось це було важко. До сих пор важко. Коляска мене трошки напрягає. Від медичної та психологічної реабілітації до соціального захисту проблем, з якими стикаються бійці після повернення з фронту, чимало. І на сьогоднішньому форумі були представлені успішні приклади розв'язання таких задач. Форум покликаний в першу чергу показати вже реалізовані проекти, тому що, як вже неодноразово говорилось, є якісь місцеві ініціативи успішні, але про них немає інформації. Ми намагались створити площадку, де ці всі проекти озвучити і, власне, дати можливість ветеранам співпрацювати по цих проектах. У франківських ветеранів 7 таких успішних ініціатив. Найбільша гордість, кажуть хлопці, це проект «Житло воїнам АТО». За 2 роки діяльності вони забезпечили 136 бійців. Ми не беремо на бійця за маленьку ділянку, а беремо її на ветеранську організацію, в якій сотні бійців. І було дуже важко. За одним проектом у 2016 році 46 соток ми вручили 32 квартири. А ось ветерани із Кропивницького діляться успіхами в реабілітації, яку вони проводять з допомогою зброї. Така специфічна реабілітація може, але ми даємо спілкування, даємо взаємодію між воїнами теперішніми і ветеранами АТО, які були в 2014, 2015, 2016 роках. Для цього ми створюємо різні проекти, різні змагання, снайпінгу, тактичний карабін, там, фуршети. В них є можливість поспілкуватися між собою. Проте, відзначають ветерани, є чимало проблем, які вони не в змозі вирішити самотужки, без допомоги влади. Втім, останнє сьогоднішній захід проігнорувала. Форум продовжить свою роботу завтра. Завершити захід вояки планують підписанням меморандуму про співпрацю між всіма ветеранськими організаціями. Віктор Ткачук, Жанна Дочак, Андрій Пришляк. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківська область.